отакі гарні оригінальні кубки, вручити організаторам проєкту «Вишиті сторінки» пані Вікторії Турчинській. Пані Отарці Кучеряєві. Пані Дар'ї орнаментів сорочок, хусток, ширинок і гердані. Збирав він у громадах Північної, Північної, Південної Буковини, розміщених на території нинішньої Чернівецької області та Румунії. Він намалював і впорядкував 75 великих сторінок, які війшли до його раритетного альбому, виданого у Відні 1912 року. Це безцінна культурна спадщина українців та румунів, яка дійшла до наших днів завдяки справжньому буковинському меценату. До вітального слова запрошуємо першого заступника голови обласної ради Інгу Маковецьку. Христос Воскрес! Шановні гості, учасники, організатори цього чудового мистецького заходу. Я сьогодні маю честь, приємність від щирого серця вітати вас на нашій гарній буковинській землі і передати вітання від своїх колег, депутатів обласної ради, від голови Чернівецької обласної ради Івана Миколайовича Гундяна і від себе особисто. Сьогодні це свято, це дійсно гарне, співпало, звичайно ж, чудовим від усієї обласної ради, від мене, від жінки, як від мами, всі мами, низький уклін. Тому що ваша праця, ваші руки, ваше добре серце тримає весь світ. І сьогоднішнє свято, сьогоднішні всі вишиванки, всі ті чудеса, які роблять руки жінки, руки матері. Велика вам за це подяка. Я думаю, що в кожному обласному центрі нашої України є свої вишиванки, є свої орнаменти, є своя історія. Але я не побоюсь сьогодні сміливо сказати, що найкращі орнаменти, найкращі вишиванки – це наші буковинські. І ми можемо сміливо цим пишатись і не забувати про те, що саме Чернівці запровадили спочатку всеукраїнське, а зараз можна сказати сміливо Всесвітній день української вишиванки. Я щиро вітаю вас з таким гарним святом, з цим чудовим травневим днем. І дозвольте мені привітати, тому в мене є дві грамоти, ще одних-двох творчих людей нашої області. За сумлінну працю, високу професійну майстерність, значний особистий внесок у відродження і розвиток орнаментального мистецтва Буковини та з нагоди 15-ї ювілейної виставки «Вишиваний дивотвір-2017» нагороджується Манчуленко Марія Георгіївна, майстер української вишивки, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, голова Чернівецької обласної ради Іван Гундян. Прошу. Такою ж почесною грамотою до нагоди 15-ї ювілейної виставки «Вишиваний дивотвір-2017» нагороджується покиданець Михайло Григорович, заслужений майстер народної творчості, художник-орнаменталіст, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Прошу. Якщо немає, візьміть хтось, покидайте, будь ласка. За увагу, зі святом. Дякую.
До вітального слова запрошуємо заступника начальника управління культури обласної державної адміністрації Тетяну Шарагову. Ваші оплески. Доброго дня, вельмишановне товариство. Дозвольте перед вашим обличчям, перед вами сьогодні висловити найщиріші слова подяки організаторам сьогоднішнього дійства. Сьогодні пан мер сказав ключові слова для кожного українця, що Україна і вишивка – це два основні поняття, без яких жоден свідомий справжній українець не мислить свого життя. Це воістину правда. І я сьогодні хочу передати найщиріші слова подяки організаторам нашого заходу. Перш за все, пані Одарко Ірина, вам просимо у Бога для вас і для вашої команди здоров'я. Просимо великої творчої снаги. Хай проект, який вже 15 років так успішно реалізується на теренах Буковини, дійсно сягне більш високих широт. І я думаю, що ми гордо з часом будемо засвідчувати про те, що проект став всеукраїнським. Я бажаю вам дійсно, щоб це ствердилося найближчим часом. А дозвольте мені від імені Чернівецької обласної державної адміністрації в особі Піщука Олександра Георгійовича, від усіх працівників органів виконавчої влади, від мистецької родини сьогодні вручити почесні грамоти, перш за все, обласної державної адміністрації. Звичайно, що сам Бог велів. Організатор цього заходу – пані Одарка Ірина Кучерява, засновниця традиційної щорічної виставки «Вишивання дівотвір». Звичайно, що за сумлінну, багаторічну працю, за великий-великий особистий внесок, тому що ми всі любимо Україну. І звичайно, що велика-велика сила нашої держави в тому, коли дійсно в ній є і працюють ось такі люди, як ви, пані Одарко. Я дякую вам щиро. Сьогодні грамота обласної державної адміністрації вручається Роману Миколаївичу Гаврилюку, директору Вижницького коледжу прикладного мистецтва імені пана Шкрибляка. Тайгородської, усіх учасників і цьогорічного дійства в тому числі, але, зокрема, хочеться вручити грамоту Зайцевій Любомирі Аркадівні, керівнику театру моди, за активну участь у виставках та з нагоди 15-ї ювілейної виставки «Вишиваний дивотвір 2017». Культури нагороджується керівник творчої дитячої студії «Крила мистецтва» Світлана Миколаївна Крачило. Сьогодні ми шляємо вітання на адресу пані Ольги Володимирівни Денисової, завідувачки наукового відділу декоративно-прикладного мистецтва Чернівецького обласного художнього музею, майстру народної творчості. Дякую.